Всім доброго дня! Ви на каналі Уроки ТВ і з вами репетитор Марина. Зараз ми вирішимо завдання з підручника «Математика. Перший клас. Скворцова». Завдання під номером 2. Вивчаємо число і цифру 6. Давай відкриємо підручник і прочитаємо уважно умову завдання. Поміркуй, як одержати наступне число та попереднє число. Перевір, чи є істинними рівності в першому стовпчику, тобто чи вони вірні. Знайди значення виразів у другому стовпчику. Ну що ж, давай подивимось, що за малюночок нам дан. Тут ми бачимо у нас числа. І ось після двоєчки нам показано, як знайти наступне число. Треба додати одиничку. Як знайти наступне за трійкою число? Треба додати одиничку. Це можна порівняти з тим, що ти кудись йдеш, і тобі потрібно до цього об'єкту дійти за 4 кроки. Ти вже пройшов 3 кроки. Скільки тобі кроків ще потрібно зробити, щоб дійти до місця? Ти зробив 3 кроки і ще один крок, і це вже буде 4, і ти дійшов до місця. 4, наступне п'ятірка, щоб до неї дійти, це треба ще один додати. З п'ятірки в шестірку ще один додати, до семи ще один і до восьми ще один. Далі дивимось зверху у нас, як повернутися назад. Ось ти зробив 8 кроків, а тобі треба на один менше. Так? Як повернутися назад на 7, на попереднє число? Треба відняти одиничку. Щоб з 7 повернутися на попереднє 6, треба відняти одиничку. Так? І з 6, щоб повернутися на число 5, треба відняти одиничку. З 5, щоб потрапити на 4, треба відняти одиничку. Тут знову віднімаємо одиничку ми на попередньому трійці. І перед трійкою у нас стоїть 2. Щоб потрапити на попереднє 2, треба також відняти одиничку. Подивимось, що там за приклади нам дані, щоб ми їх перевірили. Так, 5 додати 1 – 6. Тобто, це наступне за п'ятіркою. Якщо це додати 1, наступне число – 6. Все вірно. Дивимось далі. 6 відняти 1. Тобто, попереднє перед 6. Попереднє у нас – п'ятірочка. Все вірно. 7 додати 1. Наступне за 7. Це 8. Відповідь вірна. 8 відняти 1. Попереднє, так? Віднімаємо один крок. Попереднє 7. Також вірно знайшли. Ну, а тепер ми з вами рахуємо. 2 додати 1 крок. Це 3. Далі 3 відняти 1 крок. Це 2. Потрапимо на двійку. Попередню, да? Наступне за четвіркою. 4 додати 1 – це п'ятірочка. Попереднє від п'ятірки – це, тому що мінус 1, так, це 4. Ну, ось, в принципі, все. На цьому завдання ми зробили. Якщо тобі сподобалось відео, обов'язково став лайк та підписуйся на наш канал, щоб не пропустити наступні відео. Якщо у тебе є відгуки чи питання, залишайте їх в коментарях під цим відео. Ну, а я з усіма прощаюсь. До наступного завдання.